Григорій Перепелиця, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, професор КНУ. Якщо вітаю вас, до речі. Добрий день. Доброї ночі, я би сказав. Якщо відверто, вдається так, що у Росії не так багато ситуативних реальних союзників. Китай, Куба, Білорусь, там ще кілька, Венесуела, Нікарагуа. Такі країни є, але це доти, поки Росія їх задовільняє. Як ви оцінюєте взагалі перспективу в контексті боротьби за глобальний південь? Ця боротьба за глобальний південь, направду, є знову-таки ідеологічною боротьбою, як і в часи Холодної війни. І не випадково ми можемо провести паралелі, що світ повертається сьогодні до наступної, вже, можливо, третьої світової поки що холодної війни. Байден в своїй інавгураційній промові не випадково заявив, що головний виклик світовому порядку зараз відбувається в боротьбі Китаю за встановлення глобального домінування. І тому Китай кидає виклик такому домінуванню США. Це є основна вість цього протиріччя, вість між демократичним світом і авторитарним світом. І ми бачимо, як формується цей антизахідний, такий антидемократичний світ, яку частину країн ви вже назвали в своєму коментарі. Це Китай, Росія, Північна Корея, Іран. І країни, які фактично тяжіють до Росії по різним мотивам, ну і відповідно по політичним мотивам, тяжіють із-за того, що деякі країни і режими в цих країнах, вони воліли би мати авторитарний режим замість демократії. І тут є і політичні причини, тому що країни Латинської Америки традиційно налаштовані проти США як такої країни, яка намагалась в довгі часи домінувати над цими країнами Латинської Америки, встановили свої правила. І тому вони шукають, так би мовити, порятунку в Росії. Більше того, Росія експлуатувала такі країни з такими невизначеними орієнтаціями. Згадаємо об'єднання БРІКС, які Росія, грубо кажучи, так давно окучувала, намагаючись підтягувати їх до такої антиамериканської, антизахідної орієнтації. І ту ж Південно-Африканську Республіку, про яку сьогодні вже згадують. І таким чином на базі БРІКС ми бачимо формування цього антизахідного блоку. Зрозуміло. І от цю тему, з вашого дозволу, в контексті БРІКС я вже продовжу, у нас просто не так багато часу, буквально 5 хвилин лишається з наступним гостем, але дякую вам, що підвели до неї, тому що це якраз лягає в наше канву спілкування. Дякую вам.